ранку ви дивитесь телеканал «Тава». Це програма «Ранок на Алтаві». На часі перегортаємо спортивну сторінку нашого ранкового ефіру. Нагадую, триває Олімпіада, 23-ті Олімпійські ігри в Пхьончхані. Відповідно, є представники від України. А саме в зимових видах спорту, саме тому про це, про Олімпіаду, про зимові види спорту, зокрема про гірськолижний спорт, будемо говорити з гостями нашої студії. Отож, у нас сьогодні Сергій Дорож, директор ДЮ США імені Бутовського. Доброго ранку вам. Та Маргарита Цибенко, член паралімпійської збірної України з гірськолижного спорту. Вітаю вас. Доброго ранку. Ну що ж, Сергій Петрович, давайте з вас почнемо. Маргарита, якщо не проти, да, ми ще поговоримо і про вас обов'язково. Сергій Петрович, буквально кілька слів про гірськолижний спорт на Полтавщині та в Україні взагалі. Про перспективи і здобутки. Мені б хотілося найголовніше про здобутки, які є досягнення. Ну, у нас, на жаль, один вид зимового від спорту у нас на Полтавщині – це є гірські лижі. У нас займається 122 спортсмена, це діти різного віку. Три тижні тому, якщо розмовляти про здобутки, то три тижні тому ми приїхали з чемпіонату України, де проходив він на Буковелі, гірський лижний комплекс Буковель. І наша школа на чемпіонаті України серед юнаків, серед 13 команд ми зайняли друге місце. Ми поступилися тільки в школі Буковелів. Нічого собі, я вас вітаю. І одне очко виграли у Києва. Ну, це серйозні здобутки. Так, ну, скажімо так, потихеньку вертаються наші от такі здобутки, які були там 8-10 років назад, бо у нас був такий певний час занепаду, як кажуть. Ну, а зараз потихеньку вертаємося. Ну, зараз є де тренуватися, тобто, відповідно, я так розумію. Ми зараз тренуємося завдяки Сорочину Ярову, гірськолижний комплекс, який очолює бідний Юрій Тініч, родоначальник гірських лиж на Полтавщині. Так. І ми, хочу сказати, що ми тренуємося безкоштовно, повністю безкоштовно. Нам виділяють окремо трасу, окремо підйомник. І коли нам треба, ми приїжджаємо, нас завжди просять. Щодо спортсменів, які можуть потрапити, от пройти кваліфікацію і потрапити на Олімпіаду, як у нас є полтавці такі, от які мають таку змогу? Є полтавці, є і здорові діти, є і паралімпійці з вадами зору. У нас Маргарита являється є офіційним кандидатом на паралімпійські ігри в Корею. І, на жаль, вчора-позавчора ми проводили відкритий чемпіонат області зі скрижного спорту на Сорочину Яру в пам'яті Тараса Черкаського. У нас був молодий хлопець, талановитий, 20 років, і, на жаль, півгоду назад він загинув. Трагічно загинув, і отак от, я ж кажу, був членом збірної команди України, він мог, ну, не то, що там просто, ну, через 4 роки попасти, мав бути кандидатом на Олімпійські ігри. Отак от. Я розумію, так. По Маргариті, значить так, у нас чомусь, не чомусь, а може і добре, на Полтавщині розвиток, розвинути добре гірські лижі серед інвалідів. Тобто ми 4 роки назад з Дмитром Кузьміним приймали участь у паралімпійських іграх в Сочі. Зараз ми 4 роки готувалися з Маргаритою. І, на жаль, весни минулого року ми, скажімо так, я там 2-3 місяці ходив по Полтаві, все збирав гроші, на своєму машині поїхали в Голландію на міжнародну класифікацію. А до цього ми пройшли 2 класифікації в Україні. На Україні, так. Да. Угу. Поїхали, проїхали майже 6 тисяч кілометрів туди-обратно за кермом. Та ще у нас був представник з паралімпійського комітету. І, на жаль, ми не пройшли. Чому? Ну, там було 2 лікаря, незалежних друг від друга. Вони навіть себе друг друга вони не знають. Ну, один лікар сказав, вона проходить, а другий лікар сказав, що вона не проходить. Хоча я не буду називати країни, з яких ці лікарі, але може не з той ноги встав цей лікар, а може я не буду в це. Дав поняття, що у збірної України, збірної Росії дуже добрі призові. Угу. Отак от. Я розумію. Далі я не буду. Я розумію, так. Апеляцію ніяку не можна ми подати. Ми могли подавати апеляцію, був представник. Головний класифікатор всього світу з Канади, вона каже, так просто каже, приїжджайте через 3 тижні до мене в Канаду, і вона пройде там. Що таке в Канаду? Це ще 3 тисячі доларів шукати треба. Я просто не спів би. Ну, я розумію, так. Так.
Ну, нічого. Я думаю, що все одно попереду ще. Марита в нас молода, да, 18 років, сказати, ще да. 4 роки ми будемо працювати, ще будемо сильніше наші. Сергій Петрович, зараз з вами ще поспілкуємося, з Маргаритою. Маргарито, скажіть мені, будь ласка, скільки взагалі ви років вже займаєтеся військовою? Я займаюся з 14 років, це зараз 4 роки виходить. Угу. Четвертий сезон. Четвертий сезон, тобто це у вас мала бути перша Олімпіада, але дійсно попереду ще обов'язково ще купа змагань. Взагалі, гірські лижі – це мрія з дитинства чи як? Ні, взагалі я з дитинства ніколи не уявляла, що я буду спортсменом. От, але... Як так сталося? Це сталося випадково, я б навіть сказала. Тобто мене познайомили з Сергієм Петровичем, і він мені розповів, що є гірські лижі в нас в Полтаві. Я навіть не уявляла, що в нас в Полтаві займаються гірськими лижами. Ну, да, ти тут кататися, дійсно, так. Тобто так, і потім вже каже, ну, хочеш, можеш спробувати. Тобто, ну, я спробувала, мені дуже зараз подобається. Я не уявляю свого життя зараз без гірських лиж. Тобто, навіть хочу залишитися, вчитися в Полтаві, щоб продовжити тренування і підготовку до Паралімпійських ігор. 2022 так, це вже 22-й року, рік так. Буде. Ну, нічого, дійсно, в тебе ще попереду як мінімум 3 Олімпіади, так? Ну, я так собі рахую, да? Гірські лижі, да? Є якийсь певний вік, кажуть, що все, гірськолижник закінчує свою спортивну кар'єру? Ну, скажімо так, є. Непевного віка немає, як, так само, як і в футболі, і в інших видах спорту. Хто як себе вважає, наприклад, на позаминулий, по-моєму, в Ванкувері, Олімпіаді, да, з Швеції, по-моєму, чи з Норвегії, не пам'ятаю, спортсмен 38 років ще виступав. Тобто, ну 40 це вже, ну, важкувато, розумію, тому що так. Це певна нагрузка і на спину, і на коліна, ну, тобто, сустави. Так, щодо все ж таки Олімпіади, яка зараз відбувається в Пхьончхані, ви знаєте наших спортсменів, які представляють Україну. Так. Розкажіть про деяких з них. Так, ну їх по гірським лижам всього двоє. Так. Це Оля Книж, представник Львівської області, і Іван Ковбаснюк, представник Закарпатської області. Селище Ісіня, це неподалік від урочища Драгобрат. Ну так, там так. Він починав тренуватися. Оля Книж у нас попала, скажімо так, так, як вона кращий спортсмен в Україні. А Іван Ковбаснюк, до речі, попав на Олімпійські ігри завдяки тому, що він попав в 500 найкращих спортсменів світу. І якщо Оля Книж буде представляти тільки Славу Міган, то Іван Ковбаснюк буде представляти Україну в 5 дисциплінах, у всіх, які там є. Тобто це дуже, це вперше в Україні таке. Тобто, наприклад, в Сочі там митцяк Дмитро їздив, то він попав просто опять-таки по квоті, бо він кращий спортсмен України був. А Іван Ковбаснюк от такий прорив зробив для України. Ну, скажіть, будь ласка, скільки взагалі гірськолижних школ в Україні? Тобто я зведу до того, що, наскільки я знаю, не так і багато спортсменів від України поїхало на Олімпіаду. Ну, всього поїхало всіх спортсменів, 33 спортсмени. Mm-hmm. Будуть представляти в 9 дисциплінах з 15 9 видів спорту. А школ на Україні, їх, на жаль, по гірським лижам стає все менше і менше. Наприклад, якщо позаминулому році було 21 школа, це, ну, це як вважаю, це школи, клуби, угу, комерційні, державні, ну, всі, так, всі такі, да. То зараз в минулому році їх вже 17, їх або об'єднують, або там от, то в цьому году 14. Я б сказав, що і за чого це відбувається? Ну, по-перше, ви знаєте, да, нашу фінансову скруту на Україні. І за цей фінансовий скрут і курс євро. Такий, що якщо ми з Дмитром, наприклад, могли там підготовку до Паралімпійських ігор в Сочі, у нас було 5 зборів в Австрії. 5. Це тільки за осінь. То зараз з Маргаритою у нас нічого не було. У нас були з Дмитром перельоти на літаку, машини на прокат, з аеропорта, там, інвентар і все. Зараз ми, скажімо так, нам держава допомагає, я не можу нічого сказати. І управління спорту нам допомагає, і полтавський НОК, Удовиченко Олександр Васильович допомагає нам як президент. Ну, йде ще відток тренерів за кордон. Або їм пропонують гроші, тобто так, зарплати так, високі. Так, дуже багато тренерів працюють зараз в Польщі, в Словаччині, або їдуть в Азербайджан, Казахстан, угу, туди. Я розумію, все ж таки хотілося б закінчити на якійсь позитивній, позитив? Да, на чомусь хорошому.
Ну, хороше. 16 числа ми від'їжджаємо, значить, так у нас буде турне таке, три етапи Кубка України. Так. Це Ворохта, Буковиця, новий курорт відкрився, це 5 кілометрів від Трускавця, і Кострина, це Закарпаття. 60 кілометрів, от там будуть наші діти, приблизно 40 чоловік з Полтави будуть приймати участь. Це саме вік от такий от, 18, да? Ні, це вік починаючи 2005 ага. рік. І до 2000, тобто це було прямо 18 ну, і 10 отак от. Я розумію. Ну, все ж таки, як то кажуть, олімпійський резерв є. Є. Давайте, да, давайте на хорошому закінчимо. У нас є Ліза Дяченко, яка в цьому році на чемпіонаті України серед юніорів зайняла друге місце. Ну, взагалі, це чудово. І я думаю, що вона попаде в кандидати в збірну команду України. Будемо чекати. Будемо чекати Олімпіади вже 2022 року, хоча будемо слідкувати за перебігом Олімпіади 2018, яка відбувається у Пхенчхані. Шановні друзі, зовсім скоро поговоримо і про цю Олімпіаду, і взагалі цього тижня це головна тема наших ранкових ефірів.